Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Чорнобильська катастрофа. Історія ліквідаторів Придністров'я пам'ятає. Миротворча операція на Дністрі. Основа переговорів. Міжнародна конференція в ПДУ. Змагання зі збирання сміття. Чисті ігри вже завтра. Перемогла «Іскра» перший суперкубок із футболу в Придністров'ї. Наймасштабніша техногенна катастрофа в історії людства. 38 років тому стався вибух на Чорнобильській АЕС. Під загрозою була безпека мільйонів людей. На ліквідацію наслідків їхали тисячі добровольців. Були серед них і придністровці. На столичному меморіалі слави ліквідатори аварії, їхні рідні, молодь, представники влади. Прийшли віддати данину пошани тим, хто став на захист людства 38 років тому. Це люди-герої, які, не думаючи про своє здоров'я, про себе, кинулись на допомогу. Ми сьогодні тут, щоб згадати їх. Сьогодні керівники країн, де є атомні станції, повинні не допустити таких катастроф. А вам бажаю від душі здоров'я, добра, миру, бережіть себе. У рятувальних діях у Чорнобилі участь взяли понад 1800 придністровців. Спільне горе об'єднало людей усіх національностей. Наслідки ядерної катастрофи виявляються досі. Це страшне лихо об'єднало радянських громадян. З усіх республік Радянського Союзу до Чорнобиля їхали фахівці, військовослужбовці, лікарі, пожежники, добровольці, які брали участь у ліквідації аварії. Завдяки їх мужності та самовідданості вдалося мінімізувати наслідки катастрофи. Віталій Федорович у Чорнобиль попав через рік після катастрофи. Його військова частина перебувала безпосередньо у Чорнобилі та Прип'яті. Займалися ліквідацією радіоактивних уламків. У нас була в часті рота. У нас була рота покрівельників, нас називали так з гіркою іронією. Ми збирали радіоактивні уламки саме на станції. Перебування там лише одна хвилина. Шикувався взвод і за командою вибігали, щипцями витягали уламки і кидали їх вниз. Здавалося, одна хвилина, але за цю хвилину протягом місяця людина набирала допустиму норму 25 рентген. Уявіть, яке було опромінення. Михайло Мукашов у Чорнобиль потрапив у 88-му. Багато хто думав, що радіоактивна небезпека залишилася вже позаду. Але ні, зі страшними наслідками ліквідатори борються і досі. Я став інвалідом другої групи. Благо, ще живу. Наших товаришів вже багато пішло. Наш голова Кібаль Віктор Іванович зі мною майже в один і той же час був в Афганістані і тут опікувався нами. Страшна трагедія – це радіація, вона тисячі років може зберігатися. Хвилина мовчання на згадку про всі жертви Чорнобиля. Весняні квіти – знак нескінченої подяки тераспольчан за стійкість та мужність. Анатолій Пламадяла в Чорнобиль потрапив восени 86-го, був командиром розвідроти. Два місяці він обстежував 30-кілометрову зону, щодня перевіряв рівень радіації на евакуйованих територіях. Ми коли приїхали колоною з Червонознаменки, там був пункт дислокації. З нашого полку виїжджала колона, 120 чоловік. Попереду міліція, швидка допомога. Їх везли на дах третього реактора, скидати графіт у четвертий реактор. Спецодяг не врятував. Зі 120 людей того ж дня до штабу повернулися лише восьмеро. Вони вже трупи були, білі як вапно. Їх відвезли всіх одразу до Києва. Рота Анатолія займалася очищенням будинків. З вікон багатоповерхівок викидали заражені радіацією меблі, побутову техніку, речі. Працювали по 12 годин. Я працював сам 10 днів, вимірював рівень радіації. Дали вказівку викидати з балконів усе, що там було. Техніка була японська, велосипеди, викидали усе. Якщо балкон засклений, ламали шибки. А це Сергій Поляков. Він у зону відчуження потрапив у 87-му. Стежив за радіацією в Чорнобилі та Прип'яті. Якось і йому довелося піднятися на дах реактора. В третій зоні, де ми знаходилися, іменно на крышу,
Ми у третій зоні не більше 2 хвилин могли перебувати. Поки піднімаємося, потім сходами, потім тільки з цього даху мали зробити знімки. Фіксували просідання фундаменту саркофагу, тому що були встановлені свинцеві пластини. І фундаменти не були розраховані під цей саркофаг. Через 5 років у Сергія виявили рак. Лікування пройшло успішно, але забути про 3 місяці у Чорнобилі він не зможе ніколи. Молдова очікувано відмовила встановити 2-й пост спільних миротворчих сил біля Дубосарської ГЕС на правому березі Дністра. Це була пропозиція придністровської делегації ВОКК. Представники Кишинева питання вивчили і відмовилися встановлювати пост. Там, звісно, працює пост поліції, але, скажімо так, якщо там, звичайно, сторона... працює пост поліції, але якщо молдавська сторона бере на себе частку відповідальності, що вони впоряються зі своїми завданнями, ну, значить, у цій частині є якесь певне обґрунтування. Але ми звикли довіряти тристоронньому формату на миротворчих постах. Ну, і коли такий об'єктивний пост контролю стоїть, можна бути впевненим, що даний об'єкт знаходиться під охороною миротворчих сил. Нині стверджувати це не доводиться, оскільки цей пост функціонує лише з лівого боку. Ініціатива виставити 2-й пост на правому березі, який відноситься до території Молдови, виходить від самої Дубосарської ГЕС. Керівництво електростанції стурбоване тим, що в регіоні відбуваються диверсії, причому на важливих об'єктах, і хоче зберегти і греблю, і станцію. Тридцять років початку переговорного процесу між Придністров'ям та Молдовою. Історія та перспективи. Міжнародна конференція, яка тривала у Придністровському держуніверситеті кілька днів, завершилась. Спікери неодноразово наголошували, миротворча операція на Дністрі – це основа переговорів. Діалог між Тирасполем та Кишиневом почався він 30 років тому. Тоді відбулася перша зустріч президентів Придністров'я та Молдови після війни. З того часу відносинах сторін були злети й падіння. Останнім же часом, констатували учасники конференції, переговори зайшли в глухий кут. Сьогодні ми знаходимося в достатньо складній ситуації. Сьогодні ми знаходимося в досить складній ситуації, коли де юре Республіка Молдова є учасником переговорного процесу, але за фактом. Насправді, молдавська сторона робить усе, щоб торпедувати наш міжнародний механізм переговорного процесу, відмовитися від діалогу на найвищому рівні. Уникає зустрічей за круглим столом з усіх актуальних проблем і саботують роботу у рамках формату 5+2. Договороспроможність сторін та активна участь міжнародних посередників в переговорах – важливі фактори, від яких залежить ефективність переговорного процесу. На цьому наголосив у зверненні до учасників конференції і глава держави. Переговорний процес в існуючих реаліях надзвичайно залежить від мінливої кон'юнктури міжнародних відносин і позицій держав, залучених до врегулювання. Придністров'я послідовно виступає за непорушність досягнутих раніше домовленостей, наполягаючи на тому, що вони повинні виконуватися неухильно. Ми повністю переконані, що альтернативи мирному врегулюванню конфлікту немає. Впевнений, що практика односторонніх обмежувальних дій Молдови в умовах неврегульованості контрпродуктивна, не може і не повинна використовуватися як механізм тиску на Придністров'я. Миротворча операція на Дністрі – це основа переговорів, таку думку висловили спікери Заходу. Тижнева конференція стала авторитетним майданчиком для обміну думками та подальшого зміцнення міжнародного наукового співробітництва. Це міський стадіон. Тут продовжують ремонт. Покриття постелили нещодавно. До речі, підбирали його за всіма канонами спорту. Гарантія – 10 років. Воно затверджене всіма федераціями тих видів спорту, які ми плануємо тут проводити. Баскетбол, волейбол, гандбол та теніс. Це спеціальний вид гумової крихти найвищого рівня. Плюс суміш різних клеїв, які разом змішуються в одну масу, яка нагадує каучук. Залишилося ще зробити розмітки, встановити трибуни та баскетбольні кільця. Все майже готове і на полі для міні-футболу. Міні-футбольний майданчик у нас практично повністю вже підготовлений. Встановили штучне покриття, його вже розчесали, щоб можна було бігати. Зробили розмітку, залишилося встановити ворота. Про хід робіт на стадіоні говорили і на сесії міськради Тирасполя.
Нам приїжджали спеціалісти з Кишиньова, Федерації футболу Молдови. Федерація футболу Молдови, коли були тут для вивчення питання укладання полів, запитує, а навіщо ви нагнали стільки людей, для чого таку показуху робите? Я одразу й не зрозумів. А тоді говорю, приїжджайте на стадіон у будь-який день, коли вам зручно, ви побачите, що у нас діється. Через 2 місяці вони сказали, так, справді, ваш стадіон реально затребуваний. Стадіон Зімбру і поряд не стоїть із вашим міським, незважаючи на його непривабливий стан. На міському стадіоні Тирасполя не було ремонту давно, хоча місце популярне. У день приходить близько 500 людей. Після того, як закінчать з майданчиками, перейдуть на основне поле. Більшість трибун знесуть. На їхньому місці з'являться нові підсобні приміщення. Податок на благоустрій. В Тирасполі вже зібрали понад 2 мільйони рублів. Частина грошей йтиме на ремонт дитячих майданчиків. Про це говорили на засіданні міськради. Майданчики оновлять на Балці, Бородинці, Червоних казармах і не лише. Встановлять нове гумове покриття. Там, де треба, залатають гірки, відремонтують гойдалки. До речі, майданчики після ремонтів перевірить спеціальна комісія. Визначить, наскільки все безпечно. У нас є організація, яка проводить експертизу державну та дає висновок щодо безпеки використання цих майданчиків. Що було раніше? Взяли накази з виборців, як могли, самі виготовили, один зварювальник так зробив, інший так, встановили. Живий чи не живий майданчик, уявлення не маємо. Ремонтувати майданчики почали ще торік, тоді частина коштів пішла на ліквідацію стихійних звалищ, сміття вивезли і витратили на це 1 300 000 рублів. К нам обратилась государственная администрация. До нас звернулася держадміністрація, спецавтогосподарство. Ми з вами довго обговорювали це питання. Зрозуміло, що не зовсім справедливо оплачувати недбайливих. Але ці заходи для недбайливих і громадян, які чомусь дозволяють собі не укладати угоди, вивозити твердопобутові відходи там, де їм заманеться, дорогою на роботу чи де трапиться. Але залишити Тирасполь з такими місцями ми не могли. Цього року на стихійних звалищах встановили фотопастки, порушників штрафуватимуть. Онкологія, діагностика, лікування, реабілітація. Як вчасно поставити діагноз та зберегти здоров'я і життя пацієнту? Про це говорили лікарі Придністров'я та Росії. На конференції онкологів вона триває 2 дні. Сьогодні в Бендерах, напередодні пройшла у Тирасполі. Чим більше обсяг досліджень, тим краще. Тому що ми все-таки досліджуємо не хворобу, а пацієнта. На зв'язку з придністровськими фахівцями колеги з Росії. Це вже третя подібна конференція. Запросили не лише лікарів-онкологів, а й інших фахівців. Тут кардіологи, терапевти, урологи, рентгенологи і не лише. Первично, якщо пацієнти замічають якісь образування, які їх спочатку, якщо пацієнти помічають новоутворення на шкірі, звертаються до нас у шкірдиспансер. Ми їх діагностуємо, робимо дерматоскопію. Визначаємо, доброякісне утворення чи ні. Якщо ми маємо якісь сумніви на злоякісність, ми направляємо пацієнта до фахівців-онкологів. Для фахівців підвищення кваліфікації, для пацієнтів – цільова програма, діагностика, лікування та реабілітація – усе коштом держави. Говорили на конференції і про медобладнання. Воно давно застаріло. Я говорила завжди, що дорожчим за життя може бути тільки життя. Тому президент, уряд, Верховна Рада приділяють величезну увагу саме лікуванню онкохворих. Ухвалюються держпрограми, виділяються великі кошти для цього. Звісно, важливе і обладнання, яке сьогодні не можуть доставити через санкції Молдови. Але я сподіваюся, що це питання все-таки вирішиться. Це обладнання, яке необхідне людям для лікування, для виявлення онкозахворювань на ранній стадії. У Придністров'ї ситуація з онкозахворюваннями напружена. Тільки цьогоріч виявили 1800 випадків онкодіагнозу. Перше місце посіла патологія товстої кишки. Далі – пацієнти з пухлинами молочної залози та легенів. Онкологи Придністров'я тісно співпрацюють з колегами з Росії, Молдови і не тільки. Такі консиліуми, кажуть, знижують або зовсім виключають ймовірність лікарських помилок. Співпраця з колегами з інших країн – шлях до успішної терапії, впевнені фахівці.
У суботу в Тирасполі відбудуться чисті ігри за мостом через Дністер. Це такий незвичайний суботник. Гру в Придністров'ї проводять уже вдруге, а самому проєкту вже 10 років. Він проходить в Росії, Білорусі, Вірменії, Казахстані, Молдові і не лише. Можуть брати участь усі охочі. Важливо зібрати команду в кожній по 4 особи. Для участі необхідно зареєструватися. Люди збираються командою на якийсь час прибирають сміття, сортують його. Скло окремо, загальне сміття окремо, метал окремо тощо. За це їм даються додаткові бали і їм дається час, наприклад, година. Команда, яка найбільше прибере сміття, отримує приз. Також вони можуть знайти цікаве сміття, ми його називаємо артефактом, і придумати історію, як це сміття опинилося тут. Минулого року це у нас був баян. Був нормальний баян, не порваний, не зіпсований. Для нас було здивування, чому його викинули. Минулого року в чистих іграх зібрали понад 200 мішків сміття, це приблизно 1300 кілограмів. Переможці отримують призи, світшоти, рюкзаки, бомбери, а ще проведуть зарядку під музику. А на перекус буде піца, отже субота, 27 квітня. Чисті ігри за мостом через Дністер. Початок об 11 годині. У Рибниці вперше пройшов суперкубок із футболу. За нього боролися найкращі команди. Це чемпіони Придністров'я Рибницька «Іскра» та володарі Кубка Придністров'я Слободзейське «Динамо». Рибниця, міський стадіон. Свято футболу розпочали з танців. Далі футбольне протистояння. На перших хвилинах гри Рибницька «Іскра» забила 2 голи. Суперники починають тиснути сильніше. Слободзейському «Динамо» вдалося пробити ворота лише у 2-му таймі. Гра складалася за нашим планом, але ми трохи розслабилися в одному моменті. Через це у нас пішли трохи нерви. Але коли ми забили вже 3-й гол, ми розуміли, що перемога наша. Фінальний рахунок 5-1 на користь «Іскри». Найкращим гравцем матчу визнано Конте Крістофера. У цій грі він забив 4 м'ячі. Показали іскрометний футбол, сучасний. Скажу, що командна швидкість у команди «Іскра» була вищою. Це, на мій погляд, запорука успіху. І найемоційніший момент дня для гравців та вболівальників «Іскри». Команді вручили суперкубок. Чергова інтелектуальна битва. Новий випуск «Країни легенд» вже завтра. Цього разу за вихід у фінал борються чемпіони минулого сезону «Глядачі» та «Молодіжний парламент». Суперника ми вже знаємо. ЗНФ втретє поспіль у фіналі викторини. 11 травня інтелект, логіка і навіть везіння визначать переможця 4-го сезону. І, здається, фінал прагне матчу реваншу для ЗНФ та глядачів. Чи побореться молодіжний парламент, чи все вже зрозуміло. Стартуємо в суботу ввечері о 20:40. Так і маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.